Близько 40 доріг, які знаходяться на балансі Хуської районної ради, сьогодні потребують капітального ремонту. Ще у квітні з державного бюджету до району надійшли майже 10 мільйонів гривень для проведення дорожніх робіт на найбільш критичних ділянках. Однак з незрозумілих причин виконувач обов'язків голови Хуської РДА Михайло Попович підписати розпорядження про прийняття цих коштів відмовився. Власне, тут досить дивною є ситуація, коли із державного бюджету нам надходять кошти по дорожньому фонду. Якщо не помиляюся, це сума близько 10 мільйонів гривень, яка нещодавно надійшла до Хуського району. Однак із незрозумілих причин виконуючий обов'язки голови Хуської РДА відмовлявся підписувати розпорядження про прийняття цих коштів і спрямувати таке на розгляд бюджетної комісії, що в свою чергу спричинило замороження тих коштів і неприйняття їх до районного бюджету. Заступник голови Хуської районної ради каже, привести до ладу всі зруйновані у районі дороги за ці кошти не вдасться. Та відновити найбільш критичні ділянки все-таки спробують. Ну, загалом, можна сказати, 37 доріг, які є, рахуються дорогами місцевого значення, фактично вони, більшість із них критичних, крім тих, яких за рахунок попередніх років проведені капітальний ремонт або середньопоточний. Тобто потребують як дорога місцевого значення, так і дорога обласного і державного значення. Назарій Павлій розповідає, певні дороги на Хущині вже відремонтовані. Деякі перебувають на стадії завершення, на інших проведення робіт тільки планують. Тобто ці кошти, які прийшли, вони визначені на певний перелік доріг, десь вже зроблені роботи, треба оплатити відповідно, десь ще планується реалізація тих проєктів. Депутат каже, належний стан доріг повинен бути пріоритетом роботи всіх чиновників, адже саме вони впливають на туристичну привабливість регіону. І додає, відмовлятися від коштів, коли у районі близько півсотні розбитих вулиць, вважає просто неприпустимим.